Однак є дата, вшанування якої викликає подив, викликає справжнє здивування. Що ж відзначають українці, що відзначає українська влада 23 лютого? Шановні друзі, я хочу нагадати вам, що саме 23 лютого 2018 року на засіданні Політбюро ЦК РКПБ Бланк Ульянов Ленін, пригрожуючи своєю відставкою, змусив це Політбюро прийняти ганебний для більшовиків Брестський мир, вимоги ультиматум Німеччини, за якою вся Україна відходила під окупацію німецькими військами. Я хочу вам нагадати, що єдина подія, яка відбулася 23 лютого 2018 року, яка вважається чомусь днем Красної Армії, потім Радянської, а тепер чомусь і у нас в Україні днем захисника Вітчизни, що відбулася єдина подія, 200 німецьких велосипедистів прирякали у смерть дивізію п'яних матросів майбутнього наркома Дебенка, і ті напившись і прихопивши з собою цистерну спирту, встіли в два ешелони і втекли аж в Сибір. І сиділи вони там до кінця отієї так званої громадянської війни. А потім в 37-му році Дебенки це пригадали. Отже, нічого не було героїчного 23 лютого. Псков німці війшли, не побачивши там жодного озброєного проти них, жодної людини. Але є дата, яка є небайдужою для кожного українця. Ця дата є 29 січня 1918 року. Саме цього дня 300 українських спартанців-героїв виступили проти трьохтисячної армії більшовицького під керуванням Муравйова. Для відзначення Дня захисника Вітчизни найбільше підходить саме 29 січня, День Героїв Крут. Саме тоді молоді люди за покликом честі і гідності стали на захист нашої нещодавно відновленої держави. Проявивши мужність і героїзм, вони виграли бій з переважаючими силами противника.